Понад півсотні поранених. У Грузії пролилася кров і знову з вини Росії. Тисячі людей зібралися під будівлею парламенту напередодні ввечері. Їх обурила неетична поведінка російської делегації на чолі з депутатом-комуністом Сергієм Гавриловим у грузинському парламенті. Розгніваний натовп намагався прорватися до будівлі. На заваді стали силовики, а російська делегація тим часом під посиленою охороною тікала з Грузії. Сутички завершилися лише на світанку. Подробиці далі у сюжеті. Росія-окупант скандували сотні людей під стінами парламенту у Тбілісі і вимагали відставки його спікера Іраклі Кобахідзе, а також очільників МВС і Служби державної безпеки. Грузинів обурили російські гості та їхня поведінка. Депутат Держдуми від Комуністичної партії Росії Сергій Гаврилов взяв участь у міжпарламентській асамблеї православ'я, яка проходила у грузинському парламенті. Там він всівся у крісло спікера і говорив російською мовою. Під парламентською будівлею одразу зібрався розгніваний натовп. Люди намагалися прорватися всередину. Їм протистояли силовики. Керівництво правлячої партії Грузії спробувало пояснити поведінку російського комуніста протокольною помилкою. Однак хвилю обурення це вже не спинило. До протестів долучилася й опозиція. Силовики схопилися за зброю, людей розстрілювали гумовими кулями, пирскали сльозогінним газом і поливали з водометів. Люди розгнівані і розчаровані. Багато людей зібралися тут на проспекті Руставелі. І ми, лідери опозиції, попросили переговори. Влада погодилася. Ми чекали, а вони почали стріляти. Ось вам і реальність. А все відбулося тому, що влада запросила російського депутата, який проти нашої країни, який ненавидить все грузинське, який голосував за так звану незалежність наших відколотих регіонів. Поки на вулицях Тбілісі лилася кров, винуватці цього хаосу, російські гості у супроводі охорони тікали з Грузії додому. Силовикам вдалося відтіснити натовп з площі парламенту лише на світанку. В результаті з обох боків є поранені, їх щонайменше 55. І як мінімум 10 з них опинилися в лікарні. Реана Алієва, Заман, АТР.